Formula RZ11 Pro Max BT1 Edition – це надкрутий TV-бокс з таким крутелезним пультом на процесорі Realtek з гігабітним LAN-ом, з Wi-Fi 6 і з формулою пам'яті 4х32. А що в ньому цікаво, та зараз розберемо у цьому огляді, тому поїхали. Слухайте, ну, по-перше, коли я його побачив я його давно, але мене просили дуже давно зробити на нього огляд, бо він коли з'явився, мені там писали, коли формулер, я обрав саме оцю версію, бо це дійсно красивий. Ну, ми зараз на фірмовому сайті, я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, а ще посилання на перевіреного продавця лежать у описі під цим відео. Ми на сайті оригінальному виробника. Давайте подивимося, що вони нам декларують. HDR10, HDR10+, гігабітний LAN, Wi-Fi 6, 4 ГБ DDR4 на 32 сховища, Widevine L1, це немаловажний аспект, бо тут стрімінгові сервіси працюють. Тут немає сертифікації Netflix, але стрімінг працює. AV1 кодек і Bluetooth Remote з інфрачервоними кнопками додатковими. Так, малі G57, відеоприскорювач, тобто ми зможемо навіть у щось пограти. І ось цей додаток. Поясню, саме із-за нього і купують цей TV-бокс частіше усього. Бо MyTV Online 3 – це один з найліпших IPTV-програмачів, та не тільки IPTV, портал програмачів. Хоча я не можу цього казати, бо YouTube дуже-дуже сильно ругається за ті портали, і ми не кажемо, що ті портали тут є. Вони не те, що є, вони можна використовувати портали. Дуже цікавий інтерфейс, класний дизайн і дуже класний кастомізований пульт. Я покажу, бо тут і інфрачервона опція вашого телевізору, голосовий пошук, і він Bluetooth, і ще в нас є програмуємі кнопки додаткові. Це дійсно класна річ. До того ж, в нас тут є дуже класний такий аспект, як можливість під'єднати мережевий диск, наприклад, NASA, вашого NAS-сервера чи папки Android. Є в нас нативний автофреймрейт від Realtek, бо це, ну давайте так, я зараз переходжу на сторінку продавця, де я купував саме цей TV-бокс, і коштує він 158 євро у Німеччині. Ну, я ще покажу для України. І тут малі G57 ми бачимо, і Realtek RTD1319C. А це означає, що тут у фірмовому плеєрі Realtek буде працювати нативний автофреймрейт з усіма типами частот, і це просто класно працює, що я можу сказати. Теж покажу у огляді, як це спрацьовує. Також тут є на сайті безліч цих моделей формулерів, можете піти подивитися. О, формулер Z10 Pro Max, але в нас Z11, я взяв таку топову версію. В Україні він коштує 7099 гривень, на Android 11, з Bluetooth 5, з підтримкою AV1 кодика, і тут теж є безліч тих самих формулер програвачів. А що ми зараз зробимо? Ми його розпакуємо і зробимо дуже ретельний огляд. Потестуємо і звуки, вплоть до Dolby Atmos, побачимо, і автофреймрейт, і YouTube HDR. Звісно, Dolby Vision тут немає, але і ціна за Dolby Vision версію була б набагато більша, бо для цього повинен бути трохи інший Realtek. Ну що, переходимо, а потім робимо висновки. Formula Z11 Pro. Ось так він звучить, от Z11 Pro Max, навіть Pro Max. Коротше, дуже цікавий TV-бокс, HDR10+, з NAS-клієнтом, з Bluetooth-пультом. І це в нас Android 11, AV1 кодик, Widevine L1, 4х32 на DDR4 пам'яті, Wi-Fi 6, гігабітний LAN, 4K 60 FPS і Bluetooth Remote. Давайте його відкриємо, дивіться, яка тут коробочка. Шух! Z11 Pro Max BT1 Edition. Ніфіга собі. Оце написали, так написали. Опана! Ну тут у нас деякі. Деяка макулатура. Сам по собі TV-бокс. Важкий. Дуже важкенький такий. Спробуй. Такий. Ну, бо там охолодження нормальне. Є кріплення на стіночку. Я перший раз бачу TV-бокси з кріпленням на стіну. Ну, бачив дуже-дуже якісь такі нестандартні TV-бокси. Тут у нас є діодне підсвітлення, це не підсвітлення, а індикатор. USB 3.0.
Є в нас LAN J45 на 1000 Мбіт, HDMI, microSD-картки, роз'єм, є USB 2.0, інфрачервоний подовжувач і 12 вольт 1 ампер, ось такий отвір для живлення. Більш нічого немає, дуже цікавий тіп-бокс, відкладаємо. Тепер аксесуари. Блок живлення 12 вольт 1 ампер на 12 ватт на такому конекторі. Далі в нас є, знаєте що це? Це в нас, скажімо так, чохол для прикольного пульта. Далі пульт ви побачите. Це дуже прикольний гумовий чохол. І знаєте, такий, як із кіберкожі. Таке, знаєте, хто знає, от. О, Оленка відразу у нас впізнала текстуру, так? Бо купляє там деякі пристрої, мабуть, на кіберкожі. Є батарейки, дуже прикольно. Є в нас HDMI дріт і сам по собі пульт. Пульт – це витвір мистецтва. Дивіться, це в нас Bluetooth пульт. З цифровою панелькою, з кольоровими кнопками. В нас є мультимедійна панель. Голосовий пошук, є інфрачервона додаткова опція для керування додатковим пристроєм, є в нас немаловажний аспект такий як ось такі батарейки, ну на таких батарейках працює на 2 А, тому буде вистачати на довше, ніж якби він працював на 3 А. Давайте від'єднуємо цю штукенцію і вставляємо у чохол. Ви бачите, як це виглядає? Цю штукенцію теж знімаємо. Бачите? Це просто круто. От чесно кажу, це просто круто. Коли він у такому гумовому чохлі, це просто ідеально. Я не знаю, комусь подобаються такі чохли, комусь ні, але я просто у захваті. Так, давайте беремо цей формулер, боже, Z11 Pro Max, налаштовуємо і переходимо. Ось такий прикольний інтерфейс. І відразу ми бачимо, що тут стоїть додаток My TV Online 3. І саме із-за цього додатку дуже багато людей саме купують формулер. В нас є додаток формулер Remote і є медіабраузер, теж дуже крутелезна річ, про котру я розповім трохи пізніше. Це такий собі інтерфейс, побудований на аналогах лінбек лончерів. І тут навіть є свій маркет, у якому стоять деякі додатки, які там формулер вам пропонує для того, щоб ви завантажили. Наприклад, там аудіооптимайзер, який ми поставили, і він там зробив свою якусь справу оптимізації аудіо. Також в нас є, бачите, швидкі налаштування. В нас є хоткейс, це в нас на 4 ось цих кнопки. Далі в нас є апдейт самого TV-боксу, і він дуже часто апдейтиться. Ну, останнім разом було у лютому 2024-го. В нас є Power Mode, де ми можемо обрати, що буде робити бокс при натисканні кнопки увімкнення чи вимкнення. Є системна інформація, це модель Z11 Pro Max BT1. Є Network Storage, це дуже важлива опція. Поясню. Справа у тому, що цей Network Storage, це в нас доступ до NAS серверу. В нас є NAS сервер, який ми робили огляд, ну ми ще не випустили його на момент зйомки цього відео, але ми вже використовуємо цей, скажімо так, сервер і під'єднуємо як Network Storage. Дуже корисна річ, бо навіть у коді, ну давайте отак от, якщо Network Storage, зараз подивимось, перед цим покажу вам Help Center, тут у нас є інформація про приставку, є в нас Help Desk, де ви можете задавати, скажімо так, питання, є в нас туторіали, де ми можемо налаштувати деякі моменти. Це стосується саме онлайн, My TV Online, про який ми не дуже сильно можемо розповідати, бо дуже YouTube не полюбляє. Стосовно Network Storage. Network Storage в нас має, знаєте, як має? Він доступний як звичайний диск, як звичайний мережевий диск. Якщо ми підемо у коді, наприклад, то бачимо мережевий диск, у нас ще під'єднано SSD-диск. Далі, у тому самому, дивіться, якщо натискаю два рази на домівочку, то в нас вибиває меню швидких додатків, чи можемо закривати додатки, чи перемикатися між додатками. Тобто класна функція. До того ж, тут є фірмовий медіабраузер. Тут теж ми бачимо це мультимедійне дійство, і з нього ми можемо відігравати будь-якого формату фільми, якщо у вас нормальний NAS сервер, нормальна мережа. Ось перемкнувся автофреймрейт, про нього трохи пізніше поясню, бо тут дуже цікавий момент. І це ще не все. Якщо далі ми підемо у MyTV Online, я вам покажу, що там можна робити з мережевим сховищем.
Коротше, далі. У нас є тут ще одні налаштування. Є Launcher Settings, де ми можемо з вами батьківський контроль задавати, де ми можемо з вами робити групи додатків. Так, повертайся. Це він, знаєте, після чого? Це після фільму переключився. Групи додатків задавати, можемо заблокувати. Є стартап App, ми можемо поставити на завантаження якийсь додаток. До того ж, ми можемо кастомізувати канали нашого додатка. Прикольно, ну давайте його поставимо, хай буде. І можемо обрати, куди зберігати наші скріншоти, якщо ми їх робимо. А ось, дивіться, у нас тут канали з'явилися, які ми переглядали. Ми не завантажували ще іконки, ми просто завантажували базовий плейліст. Якщо завантажити ще EPG з іконками, то будуть тут ще іконки. Також в нас є тут Surround Sound, де при під'єднанні до ресиверу в нас з'являться формати звуку, який ми можемо обирати. І бачимо 1000 мегабітний LAN, і тут ми бачимо тут Wi-Fi можемо керувати. Є навіть в нас приватний DNS і Wi-Fi Hotspot. А далі у самих налаштуваннях ми не бачимо нічого цікавого для нас, бо тут усе таке собі, знаєте, зображення та звук він підтримує від 4К до 720p, хоча я бачив і 480p, ну 480. Кольоровий простір можемо обрати. Далі в нас є скрін-позиція, можемо налаштовувати екран за допомогою там, цих там, сатурації, яскравості, контрасту. В нас HDR Output Mode, зараз ми бачимо адаптивний чи вимкнений, але якщо ми під'єднуємо до HDR телевізору, ми бачимо там є HDR 10, HDR 10+, HLG, якщо вас підтримує ваш телевізор. Ну, пам'ять тут нічого цікавого, і є в нас все, більш нічого такого, чого б ми не бачили раніше. І якщо вже підходити до мультимедіа, то давайте саму головну фішку, одну з головних фішок подивимось, це формула Remote. Тут в нас є три варіанти пультів, і ми беремо саме GTV BT1. І тут ми вже можемо відреагувати hotkeys, оці гарячі кнопки кольорові, і тут у нас є ще ось такі три з крапочками. Зробити налаштування інфрачервоної опції для різноманітних телевізорів можемо обрати бренд, і він буде керувати цими кнопками, там, наприклад, з цими цифровою панелю, там, мультимедійною панелю. Можемо редагувати за допомогою чого нам керувати гучністю, і все, більш тут нічого цікавого нема. І підходимо до MyTV Online 3. Це класнючий IPTV додаток. Ну, вони пропонують ще і базову версію для мобільного телефону. Але це MyTV Online 3, який дозволяє нам працювати не тільки, наприклад, просто переглянути IPTV. Ну, давайте я натисну от на таку штукенцію. Ми скриваємо частину екрану, вибачаюся, але потрібно так. Є різноманітні налаштування, тут навіть є російська мова, є українська мова, перемикаємо на українську мову. Мова аудіо можемо обрати теж таку, як нам потрібна. Тобто обираємо українську. І знаєте, що в нас є? В нас є запис каналу. Ми натискаємо, і в нас зараз записує канал. І знаєте, куди записує? Воно може записувати і на SSD. Давайте зупиняю запис. Зупинимо запис. Ось воно там. Щось там записувала, і на SSD записує, і записує, ось, бачите, записи у нас. Мережевий диск чи на SSD можемо записувати. І ось у нас два записи, я тестував, можемо подивитися ці архіви. От, будь ласка, це дуже класна річ. По-перше. По-друге, я вийду з нього, я вам поясню. Справа в тому, що YouTube дуже-дуже ругається за такі додатки, якщо я показую на YouTube. І стосовно того, що він підтримує. Він підтримує не тільки там звичайні плейлісти, він підтримує ще портали. Більш нічого казати не буду, ті, хто в темі, ті знають, для чого купується цей TV-бокс. Але якщо казати ще про мультимедіа, ми зараз перейдемо. Ну, хочеться протестувати трохи мережеві можливості. І подивитись на саму конфігурацію. Це в нас Formula Z11 Pro Max. Він в нас з 4 ГБ оперативної пам'яті, з сховищем на 32 ГБ. Процесор це в нас 4-ядерний Cortex-A55,
Тепер за дисплей в нас відповідає Mali G57, це означає, що ми зможемо погратись, ну, мережу потестуємо, Android 11, немає доступу до температури в нас, звісно, тому ніяких тротинг тестів робити не будемо, і з кодиків максимально, що я бачив, VP9 on 2 для YouTube HDR, а V01 кодика немає. Ну тепер, та він нам не потрібен, бо хоча тут і є DRM-L1, і в нас будуть працювати такі додатки, як Megogo, наприклад, як Світ ТВ, і навіть Netflix буде працювати, але чорний Netflix у поганій якості. Ну тут уж, вибачайте, це не сертифікований TV-Box. Давайте просто оберемо якийсь канал на Megogo, Full HD якості. Будь ласочка, усе працює. Усе просто-напросто працює. Також і фільми будуть працювати, якщо у вас є, наприклад, підписочка. От ми обираємо фільми, обираємо якийсь фільм, там, «Принцеса та охоронець», не знаю. І все в нас теж працює, можемо обрати там якість Full HD. Дуже багато фільмів на Megogo потребує саме DRM-L1 захисту, і вона тут є. Цей DRM-L1 тут є. А тепер, для того, щоб забезпечити усю цю діяльність мультимедійну, нам потрібен дуже швидкий інтернет. І ми з вами відразу тестуємо його на Lana J45. Так, давайте, що він там нас пропонує оновити, щось задовбав вже. Не хочу я обновляти цей додаток. І ми бачимо там 4... Оу, це в нас гігабітний LAN. Зараз ми бачимо там 530, 560, максимально 650 бачив, бо зараз мережі перевантажені і там максимально щось ми там отримуємо. Але це ще не все. Ми зараз протестуємо з вами 2,4 5-гігагерцовий Wi-Fi. Дуже важливий момент. Добре. Вимикаємо ось цей Lana J45. У нас там перепід'єднується... все перепід'єдналось. Давайте перевіримо ще раз. Я вам скажу, що це за Wi-Fi був. І це в нас, знаєте, який? 2,4. 100%. 100%. Бо 2,4 тут крутилезний. Просто крутилезний, який працює ось там 140 на 110. Давайте підемо у налаштування мережі. Десь ми тут з вами її використовували. Та ні, ми підемо відразу у меню швидкого доступу. Так, це був 2,4. Я ж казав, це був 2,4. Обираємо 5-гігагерцовий Wi-Fi, під'єднуємось. Під'єднано. Натискаємо два рази на димівочку і повертаємось у наш, скажімо так, файлік. О, наш додаточок. Так, і тут ми бачимо там 340-350 мегабіт. Тут є USB 3, така вілка ORM-процесорів, що якщо є, ну, такого рівня, що якщо є USB 3, то Wi-Fi 6 на 5 ГГц буде працювати не більше, ніж там 350-400 Мбіт. Усі TV-бокси, які мають, ну, окрім там 928 процесорів на M-Logic, які мають USB 3, вони так само і працюють. Так, виходимо. По мережевим можливостям круто, і стосовно мережевих можливостей, і стосовно мультимедії у YouTube, можу вам сказати таке, що ми тестували YouTube на безліч роликах, 4К 60 FPS, які ми самі знімаємо, які ми виробляємо, вони працюють просто дуже добре. Ви зараз бачите вставку, де ми стартували HDR-ролик, він з HDR в нас стартанув. Безпроблемно, ютубчик просто безпроблемно. А тепер такий собі прикольний момент. Давайте закриємо усі ці додатки. Що ж в нас там з автофреймрейтом? Я вам поясню. Спочатку може здатися, що автофреймрейту нативного немає. Якщо там піти у Vimo Media Player, ми там побачимо, що там у опціях у діагностиці щось є у Full HD. Якщо ставити там Engine 1, то воно щось там навіть буде клацати. Але так як це Realtek, то усе повинно відтворюватись через фірмові браузери, через фірмовий додаток, через фірмовий медіаплеєр. І для того, щоб спрацював автофреймрейт, ми повинні з вами піти на файл, натиснути там налаштування і обрати, який плеєр буде цей медіабраузер використовувати для автофреймрейту нативного з усіма частотами і дрібними, і цільними. Нам потрібно використовувати RT-плеєр. Тобто, якщо ми вмикаємо цей 24-кадровий ролик, то ми бачимо, що він перемкнув на 4К 24 Гц. Якщо ми починаємо дивитися якийсь фільм, і тут ще один немаловажний аспект, бачите, в нас Black and Blue, це Blu-ray диск, скажімо так, ну,
образ з Blu-ray диск меню, і він його грає, але обмежено. Ми можемо натиснути програвання, і він просто-напросто перемкне, по-перше, автофреймрейт до 4К 23 976, а по-друге, почне його програвати. Це називається лайт режим Blu-ray диск меню. Тобто вам не потрібно обрати якийсь файл, вибирати його і думати, як же ж його відтворювати і там шукати. Він просто автоматично обере і програє. Так, з повноцінного меню я не знайшов. Як це зробити, напишіть, якщо хтось знає. Тепер, ми тут програвали будь-які файли, що з самба протоколу, через наш сервер, ну, наприклад, ми там обираємо файлик, спрацьовує автофреймрейт, будь ласка, все працює. І також з внутрішнього жорсткого диску, який ми під'єднали з звичайної SSD, ми відтворювали дуже-дуже надкруті фільми, ну, наприклад, 4К 60 Гц, він відтворюється просто крутелезно. Зараз ми перемотаємо кудись там на якийсь момент, будь ласка, все відтворюється. Ось, спрацьовує автофреймрейт, давайте, усе під'єднало. Ідеально, просто ідеально. Стосовно звука, ми тут отримали, ну ми спробували і в коді, і в VLC, ми тут отримали наступні формати звука. При під'єднанні до нашого аудіо-відеоресиверу ми отримали Dolby Digital Plus, він нас на ресивері показав. Ми отримали Dolby True HD, будь ласочка, він теж спокійно програвав. Ми навіть отримали при програванні там тестового ролику Dolby Atmos і DTS ядро, звісно. Стосовно DTS HD Master Audio, ми бачили DTS HD Master Audio, зараз DTS звичайний, але він буває таке, що він просто-напросто вмикає DTS HD Master Audio, а потім перемикається у дефолтний, скажімо так, у дефолтне DTS ядро. Хоча я пов'язую це з нашим старючим ресивером Pioneer. І в нас із мультимедійних можливостей начебто все, але остаються ігрові можливості, бо дивіться, якщо ми підемо у 3D Mark і подивимось на результативність тестів, давайте, дивіться, у нас My Results, ми бачимо, що у нас у iStorm Unlimited максимально, а у iStorm Extreme 9421 бал. Це набагато більше, ніж у, наприклад, S905X4 серії. Тепер ми беремо наш геймпад і у щось просто-напросто зіграємо. Так, ми вмикаємо геймпад, він під'єднаний через донгл. Геймпади він розуміє без питань, просто-напросто без питань. Ще нам потрібно перевірити голосовий пошук, бо тут є деякі моменти. Ну давайте, зараз ми стартуємо. Давай, це Real Racing 3, давайте ліворуч, праворуч, Select to Continue. Давайте обираємо наш такий момент, і все працює. Все просто працює. Ви можете, тут малі G57, ви можете пограти у ті іграшки, які є у Android TV Play Market, а тут саме Android TV Play Market стоїть, не дивлячись на те, що, скажімо так, це AOSP TV Box. Я не скажу, що це Android TV TV Box, тут Android TV Play Market. Давай, пішов. Ну що ти будеш робити? Ти мого паршака пошкарябав. Давайте, визивайте поліцію, складаємо Європротокол, подаємо до суду, ай-яй-яй. Ну, коротше кажучи, сходимо трохи з розуму. Все працює. Давайте закриємо оцю штукенцію. Дуже. Перед тим, як я останню іграшку хочу перевірити, голосовий пошук. Фільм «Черкаси». Будь ласка, він його знайшов, але у україномовному варіанті фільм «Черкаси», він працювати не хоче. Для того, щоб він запрацював, вам потрібно буде обирати російську мову. Ось зараз я вам покажу. Дивіться, йдемо у параметри пристрою, мова. Якщо ми оберемо російську, ну так, тут сам Google винен, тут не формулер винен, не продавці цього TV-боксу винні, тут винен сам Google. Дивіться, якщо ми тут скажемо «фільм «Черкаси», то, будь ласка, тут шукає навіть у всіх додатках. Ну як так? Як так? Ну, це Google більш питання. Корпорація добра, скажімо так. І давайте останню іграшку з вами спробуємо і будемо вже виходити та робити висновки якісь. Так, стартуємо. Прикольна гра. Хто не грав у Bomb Squad на TV-боксі, тут можна навіть грати великою кількістю людей. Давай, йди сюди. На тобі. Промазав. Іди сюди. На. Бам. СБ. Схоже.
Схоже, добасю себе. Так, що ми тут взяли? Давайте. О, на тобі. На, одного завели. Така пластилинова прикольна іграшка. На, о, відмудохуємо. Які там бомби? Нафіг вони потрібні? Коротше, хлопці, виходжу та робимо висновки. У якості висновків скажу, надкрутий TV-бокс, ми його рекомендуємо саме програмним забезпеченням, апаратна основа і стабільність прошивки його роботи робить його дійсно цікавим варіантом для придбання, якщо ви хочете щось топове у HDR та HDR10+. А у всьому іншому це був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.